Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білишева. Велика пожежа у Києві. У вогні 8 тисяч квадратних метрів складських приміщень. Що спричинило займання? Коли чекати весни? Харківський бабак Тимко зробив свій прогноз. Повернення жовтих жилетів. У французькій Валенсії поліція затримала 14 учасників протестного руху. Сьогодні 6 разів бойовики обстрілювали українські позиції. Одного бійця поранено. Найманці атакували поблизу селищ Луганське, Широкине та в районі Красногорівки. Більше про ситуацію на передовій розповість Ігор Левинок. Я коли на посту, вони от все время йде бой. Там кожних полчаса хороший обстрільчик роблять. Потім успокаюються, наверное, заряджаються або відпочивають. Передові позиції наших армійців у районі Авдіївки. Бійці розповідають, майже цілодобово тут щось гахкає і торохтить. Вдень не вщухає стрілянина з автоматичної зброї. Кулеметні черги з боку супротивника постійні. Хлопці кажуть, вогонь хаотичний, ворог прострілює місцевість. Здебільшого навмання. П'яний там, п'яний вийшов, очередь пустив, куди і все, і йшов. Ну ось, будь ласка, ми чуємо, як лунають кулеметні черги та поодинокі постріли. Це бойовики прострілюють територію в умовах поганої видимості. Наші армійці на це вже й не реагують, займаються своїми господарськими питаннями. Втім, небезпека таких обстрілів полягає в тому, що дурна куля може прилетіти за будь-якої миті. Вони навіть не бачать, вони уявляють напрямок, куди вони стріляють, але не бачать позиції. Так, полетіло, десь полетіло, аби вбило. Да. Кого вбило? Ну, ці не люди не задають собі питання. Тут же мирні люди. Так само обстріли міст, обстріли селищ, обстріли лікарень, обстріли шкіл. Утім, таке становище на передовій армійці називають відносно спокійним. Триває окопна війна. Поза укріпленнями солдати пиляють дрова, готують їжу. Кажуть, ніч буде набагато цікавішою, адже зазвичай противник застосовує більші калібри. Починається з обстрілу, спочатку мілкий калібр, потім йдуть покрупніше, вогами закидують, РПГ кидають у нас. Так, по цвітку, коли розрішають. А ще нерідко найманці роблять вилазки, тож спостерігати за передовою слід дуже пильно. В течение цих двох днів були дві попытки пробратися зі сторони ДРГ. Пытались прибраться ДРГ, но мы вовремя заметили их и отогнали. Валентин на фронті понад 4 роки. За плечима досвід запеклих боїв у районі Донецького аеропорту, на Луганщині та під Маріуполем. А в цивільному житті він був письменником. Писав сказки для дітей, романи писав. Все в такому роді. А тепер Валентин планує написати книгу про все, що побачив на фронті. А завершити твір хоче у Донецьку, адже певен, там уже зачекалися на Україну. Є радіолюбителі на той стороні, які спокійно спілкуються по радіостанції. Ми случайно ловимо їхні волни, як вони спілкуються. І вони повністю підтримують, говорять, ми не проти України, Україна пускай процвітає, просто нам не потрібна ця війна. Із Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Масштабна пожежа у столиці. Від ранку неподалік станції метро «Лісова» палають склади, де зберігалися будівельні матеріали. За кілька годин полум'я охопила площу у 10 тисяч квадратних метрів. Пожежу намагаються загасити понад 100 рятувальників. Задіяно більше як 30 одиниць техніки. Навколо складської будівлі постійно перевіряють повітря на наявність шкідливих речовин. Показники у межах норми, так заявляють у ДСНС. Постраждалих, за останньою інформацією, немає. Велика навантаженість складських приміщень, відсутність пожежних перегородок у самому приміщенні. Крім того, відсутність пожежних гідрантів на території об'єкта, все це складняло гасіння пожежі. Вогонь дуже поширювався через наявність великої кількості горючих предметів. Рятувальники працюють в дуже складних умовах. Під час ліквідації пожежі рятувальники винесли назовні більше 10 газових балонів, тим самим попередили можливий вибух.
Загроза для всього людства. Так лідер радикальної партії Олег Ляшко назвав розірвання договору про ліквідацію ядерних ракет між Росією та США. Він каже, що міжнародні угоди не виконуються, а це знімає будь-які обмеження з країн, що їх підписують. Як наприклад, політик наводить так званий Будапештський меморандум, згідно з яким США, Великобританія та Росія зобов'язалися захищати територіальну цілісність України. Коли в 94-му році ми здали третій ядерний потенціал у світі, і сьогодні ми бачимо, що ніхто цей меморандум не виконує. Тому ми закликаємо і Росію, і Сполучені Штати. Я підготую відповідний проект постанови парламенту і сподіваюся, що наступного тижня він буде невідкладно розглянутий. Прийняти звернення до ядерних держав про обмеження гонки озброєнь, про припинення виготовлення нових зразків ядерної зброї, про виконання Будапештського меморандуму перед Україною. Тривають конфлікти навколо релігійних громад. Цього разу протистояння сталося на Одещині, в селі Ярославка Сараського району. Чого побоюються парафіяни, про це у нашому матеріалі. Вже кілька днів жителі Ярославки охороняють Святопокровський храм, чекають захоплення. Тиждень тому одне з інтернет-видань написало, що їхня парафія нібито перейшла під юрисдикцію новоствореної православної церкви України. Серед селян нібито збирали підписи, і вони погодилися. Я просто була в шокі. Як це могли хтось написати і рішити за все село? Я не можу зрозуміти. Ми за свою церкву, ми будемо стояти до останнього за свою церкву. Хто хоче другу церкву, пусть строїть собі нову церкву. Через це днями ярославці скликали релігійну громаду та провели голосування згідно із законом, прийнятим у січні Верховною Радою. До участі допустили лише парафіян храму. Їм запропонували визначитись, з якою церквою вони хочуть бути далі. В результаті голосування всі 238 чоловік проголосували за те, щоб церква залишилася в Українській православній церкві і під приводом пресвященнішого митрополита Онуфрія. Проте опоненти погрожували парафіянам як у соцмережах, так і особисто. Мовляв, 2 лютого приїдуть до Ярославки і вже самі проводитимуть богослужіння. Настоятель храму, як може, заспокоює людей. Він теж на боці УПЦ. Ви знаєте, це просто вже нерви не вистачає. Мы не знаем, что будет сегодня. А не дай Бог, что-то кровь прильется. Ведь представляете, что это может быть? Хотелось, чтобы они пришли, чтобы мы поговорили. Хотелось бы это... Ну, от їх нету. Проконтролювати ситуацію приїхали активісти громадської організації «Вільний вибір громади». Кажуть, релігійна громада в Ярославці рухається виключно правовим шляхом. Тобто це чудовий приклад для всієї релігійної громади Української православної церкви на території всієї держави, як потрібно в нелегкі часи відстоювати свої інтереси. Утім, схожі спроби змінити юрисдикцію парафії фіксують і в інших населених пунктах Одещини. Днями теж у Сарацькому районі голова райдержадміністрації намагався організувати збори територіальної громади в селі Михайлівка. За даними опозиційної платформи «За життя», чиновники теж збиралися заохочувати парафіян до нової церкви. Але з появою активістів злякалися та передумали. Якщо б дійсно відбувалося якісь об'єднавчі процеси саме в церкві, це справа була б громад, священнослужителі і так далі. Але це відбувається за прямим тиском держави, президента. Чиниться тиск, колосальний тиск на громаду, на священнослужителів. Їх викликають до СБУ, до інших правоохоронних органів. Влада займається прямим підкупом громадян. Незважаючи на це, громади, поки що більшість громад залишаються в Українській православній церкві. Я впевнений, що так і залишиться. Парафіяни, які опинилися в епіцентрі цих протистоянь, наразі побоюються провокацій та появи так званих тітушок. Хоча запевняють, свої храми захищатимуть лише мирним шляхом. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. У селі Матвіївці, що на Тернопільщині, церкву хочуть підпорядкувати ПЦУ. Частина місцевих жителів обходять домівки селян, проводять опитування, однак не всі представники громади за. Подробиці знають мої колеги. У селі Матіївці, що на Тернопільщині, одна церква – Святої Покрови. Їй майже 100 років. Сьогодні у храмі не було богослужіння. Парафіяни на зборах у будинку культури. Кажуть, хочуть вирішити долю місцевої церкви. Поділяємося з церквою. Де нам потім пізніше бути? Православна церква України чи російська православна церква на території України? Все. У залі понад 100 жителів села. Настоятель храму просить провести збори мирно і так, щоб це не суперечило закону. Якщо в нас з'являється релігійна громада, то мають брати участь ті, хто є в цій релігійній громаді, і по законах релігійних громад. Селяни сперечаються, сваряться. Постановили провести збори громади.
На них оголошують результати опитування, яке провели напередодні. Запитали до 300 чоловік, з них висловилися 269 чоловік за Православну церкву України. Отримується 20 і 8 чоловік проголосували, віддали свій голос, тут старші люди проголосували і віддали свій голос за Українську Православну церкву. Опитування могли сфальсифікувати, кажуть селяни, які не підтримали перехід до ПЦУ. Парафіяни нарікають, на зборах громади їхню думку проігнорували. Більше того, вони підозрюють, що задля позитивних голосів людьми маніпулювали. Ми не знаємо, що з ними сталося, що вони не хочуть навіть виступити. Ми ж бачили, що робилося на зборах. Ми бачимо документи, які є, засвідчують, що в нас не є російська церква. І ми не за російською церквою. Ми за українську православну церкву, яка діє в нас. Прихильники ПЦУ запевняють, за результатами цих зборів підготують документи для того, щоб перереєструвати церкву. І ми хочемо перейти в нашу новостворену єдину українську церкву по місту. Проти батюшки ми нічого не маємо. Він золотий чоловік, але він з нами не хоче йти. Місцевий настоятель зізнається, що такого рішення від місцевих жителів не очікував. Сподівався на чесне голосування і лише за участі парафіян. Всі ці рішення були прийняті навіть не голосування, а просто, не знаю, криком, сварками. Ніхто не проявив, не підняв руки ніякої в даній ситуації. Так що, з моєї точки зору, хоч я і хотів зробити, знаєте, все більш-менш правовому руслі, ну, на жаль, це зробилося неправильно. І ми будемо старатися, згідно законодавства, відстоювати свої права, що наша община не зникла, вона зберігає своє існування. Віряни УПЦ кажуть, ходитимуть у храм і далі. Люди сподіваються, що прихильники ПЦУ його не зачинять, як це сталося вже у двох церквах на Тернопільщині. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область. На Волині у селі Садів парафіяни Православної церкви України вдруге не змогли зайти у місцевий храм. Настоятель церкви, який належить до Української Православної церкви, їх не пустив. Чому? Давайте дізнаємось. Біля церкви Казанської ікони Матері Божої вдруге за тиждень зібралися селяни. Громада просить настоятеля храму відчинити двері. Ми новостроєна громада, яка хоче зайти в церкву, він нас не пускає. От. І ми нічого не можемо зробити. І не знаємо, як нам зайти в церкву на вечірню. За перехід з Української православної церкви до Православної церкви України тут проголосувало більше сотні людей. Кажуть, мають усі документи. Відповідно до нового закону, дві треті голосів, якщо є, переходить, міняємо юрисдикцію нашого приходу. Нас набагато більше, нас порядка 80%, і ми правомірні збори, і сьогодні ми прийшли, щоб ці збори втілилися в життя. Настоятель церкви усе заперечує. Зібрання громади біля храму називає рейдерським захопленням. Як я можу пускати, якщо це йде райдерське захоплення? У них немає жодної документи на церкву. Ми показали всього-навсього тільки рішення від того, що митрополит Київського патріархату їх прийняв у свій клір. Їх немає державної реєстрації, в їх немає іншої ніякої папери на те, що вони мають право до храму. Сьогодні відповідальність за храм є громада Української православної церкви. Селяни переконують, вирішити церковний конфлікт збираються тільки мирним і законним шляхом. Тож поки двері церкви зачинені, колядують. Про перехід до Православної церкви України селяни сперечалися кілька годин. Однак так і не вирішили, хто має служити завтрашню недільну літургію. Оксана Гашева, Оксана Григор'єва, В'ячеслав Нікіфоров. Подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. Весна буде пізньою, у березні ще можливі заморозки, а тепло прийде у квітні. Такий прогноз від слобожанського синоптика Тимка. Це третє покоління байбаків-синоптиків, які цьогоріч уже 15-й рік поспіль передбачають погоду. І не тільки. Кожного року 2 лютого тут, на університетській біостанції, збираються журналісти, студенти, місцеві, їдять куліш і чекають на прогноз пухнастого синоптика. Біолог та хранителька байбака Надія Токарська виймає Тимка з хатинки. Каже, він уже за 2 тижні як прокинувся. Таке в гризунів буває перед заморозками. Тимко, на відміну від свого американського прототипа, не дивиться на свою тінь, а нашіптує прогноз на вухо. Весна наступит. Но, к сожалению, в марте нас еще ожидают заморозки. Теплая и солнечная погода нас ждет в апреле. За
За іншим прогнозом, Тимко мав визначити, сили добра чи зла переможуть у популярному серіалі. Після метань тваринки вирішили, що лонгплей зніматимуть далі. Король ночі, побідіть зло. Тимку вже 2 роки, а отже час завести подругу, вважають біологи. Однак наречених у популяції харківських байбаків не знайшлося. Катастрофічне зниження популяції, і з-за цього ми не можемо ніяк знайти. Пытались знайти в Луганській, в Одеській області, как бы Полтавській, але поки безуспішно. Тож студенти склали жартівливу анкету для байбакових сайтів знайомств. Тимко Тимкович Тимченко III. Професія – народний синоптик, віщун, робота сезонна, власна нерухомість. Простора і затишна нора із коморою у селищі Гайдари. Мета знайомства – знайти кохану хранительку тепла власної нори. Слобожанські байбаки Тимки пророкують погоду вже 15-й рік поспіль. Здебільшого прогнози справджуються, каже засновниця свята. З приводу погодного прогнозу, прогнозу на весну, що байбак ніколи не помиляється, це підводить погода. Ми мріяли про безвіз, ми його отримали, і байбак в цьому був абсолютно переконаний, так і сталося. Біологи ж зазначають, за допомогою цього свята привертають увагу до проблеми знищення байбаків. Адже лише на Одещині минулого року мисливці перестріляли 1/3 всієї популяції. Байбак неожиданим образом попав в список охотничих животних України. На него выдаются лицензии, отстрелочные, разрешения на изъятие. А так популяцию подорвать очень быстро можно. Після прогнозу Тимка віднесли до рідного льоху, де він знову засне до справжньої весни. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Битва за врожай на Сумщині у Глухові захопили сільгосппідприємство. Як наслідок, уже 4 місяці сотні робітників не отримують зарплатню, а розлючені люди пішли на штурм. Подробиці далі у матеріалі. Рейдерська атака на Росток Холдинг – одну з найбільших аграрних компаній в Україні – триває вже 5-й місяць поспіль. Фактична робота агропідприємств групи паралізована з жовтня 2018 року. Цього тижня гарячою точкою стало одне з підприємств агрохолдингу в Глухові, що на Сумщині. За період управління представниками Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, які є співучасниками рейдерського захоплення Росток Холдинг, сюди, як і на інші підприємства групи компанії Росток Холдинг, завезено озброєних тітушок. Останні застосовують фізичне насильство до працівників компанії, погрожують їм зброєю, нищать майно. Наразі повністю заблоковано роботу всіх підприємств холдингу. Тут саме настояща банда, яка обворовує наше село, наших народів. Я жителька села Слоута. Нас таких до пенсійного віку багато людей. Ну, мене як одну, то що треба там працювати. Він дав нам роботу. Доробіть нам до пенсії. Платять нам хороші гроші. Що це таке робиться? По Глухову 3000 гектар чи більше стоїть кукурудзи немолоченої. Теж. Тільки загнали, приїхали, опечатали все, комбайні не давав молотити. Робітники потрапити на підприємство не можуть. Його заблокували невідомі, які ховають свої обличчя. А чому ви ховаєте своє обличчя? Можна назвати себе? За словами юристів компанії, приводом до блокування стала сфальшована заява колишнього бізнес-партнера Якова Грібова до мажоритарного власника групи «Росток Холдинг» Віктора Купавцева, в результаті чого успішно та прибуткове підприємство стало мішенню рейдерів. Маючи урожаю на суму майже 40 мільйонів доларів, підприємство паралізоване, підприємство не може виплачувати заробітну плату, підприємство не може виконувати свої зобов'язання перед контрагентами, перед банками. Створюється штучна ситуація для того, щоб виникла прострочена заборгованість, для того, щоб банківські установи пред'являли кредити до дострокового погашення, для того, щоб у банків з дисконтом придбати право вимоги за цими кредитами, за мінімальними цінами. Ми сьогодні маємо, для прикладу, ситуацію, що вже одна з компаній, яка пов'язана з замовником кримінального провадження Грібова, викупила права вимоги у банка Південного. Глуховський суд встановив мене на роботі, внесли в реєстр, але поки на сьогоднішній день знову не виходить пройти на роботу. Наші підприємства, компанії всі заблокировані. Вот, не производится реализация продукции, вот, блокированы наши счета, а посему мы не имеем возможности
виплачувати заробітну плату людям, не маємо можливості виплачувати орендну плату, розраховуватися з бюджетом по налогам. Робітники спробували зайти на підприємство. З відчаю полізли хто у вікна, бо двері заблоковані. А хто, прогнавши тітушок, у ворота? Перед другими дверима адмінкорпусу починається справжня бійка. Поліція перекриває вхід і не пускає робітників. Невідомі, які забарикадувалися всередині, використовують сльозогінний газ. Страждають навіть працівники поліції. Проте правоохоронці продовжують захищати будівлю від хліборобів. Під час сутички тітушки застосовують проти кореспондентів громадської організації «Стопкор» поліцейський газ «Терен». Вистав скору! Мужики, а ну подойди! Розлючені хлібороби хапають кількох тітушок. Поліцейські садять їх у авто. У цей же час один із невідомих охоронців спокійно стоїть біля правоохоронців. А за кілька хвилин там же із цивільної машини в поліцейську автівку починають перевантажувати спецзасоби. Чому спецснарядження цивільної машини перегружають його службово? Це не є порушенням інструкції, щонайменше. Ви можете сказати? Ми коментарів не даємо. Тим часом біля адмінкорпусу ситуація загострюється. Невідомі, що забарикадувалися всередині, починають стріляти з рушниці, а потім навіть цілитися в натовп. А за кілька хвилин у тому ж таки вікні з'являється людина в поліцейській формі. Згодом на сільгосппідприємство прибувають спецпризначенці і керівництво із Сум. Зараз буде проведено огляд місця пригоди повністю території. Всі, я пропоную покинути територію, всі, і одна, і друга сторона. Ми візьмемо поліція під охорону, поліція охорони, начальник управління поліції охорони, тут я бачу його, де він знаходиться. Скільки потрібно людей, стільки дамо, до вирішення відповідних питань. В результаті працівників підприємства під наглядом поліції виводять за паркан. Це взагалі безпреділ. Моє мнення таке, що всі проплачені, всі менти, всі начальники, у кого більше грошей, то і право. Паралельно заблокованими залишаються і інші підприємства «Ростовхолдинг» в містах Ічня та Новгород-Сіверський. Що хочеться сказати? Звернутися до генерального прокурора, звернутися до президента. Наведіть, будь ласка, розберіться з Ростком. Ця ситуація виходить вже за рамки. Ми всі сьогодні всі зосереджені на предвиборній кампанії, а народ страждає. Подивіться, скільки людей забрали. Приблизно 300-400 працівників. Скільки ще люди повинні будуть виживати без роботи та зарплатні – невідомо. В компанії сподіваються, що фахівцям НАБУ вдасться оперативно розібратися і зупинити свавілля. 10 січня розпочато досудове розслідування протиправних дій службових осіб Нацполіції, прокуратури і судів в Харківській області, а також службових осіб Національного агентства АРМА. Петро Саненко, Леонід Аборін, подробиці телеканал «Інтер». Жовті жилети повернулися на вулиці Франції. Протести тривають уже 12 вихідні поспіль. І незважаючи на поступки влади, люди продовжують тиск на президента Макрона. Чого вимагають, знає Світлана Чернецька. Знову субота і знову протест. На Єлисейських полях не проштовхнутися. Утім, нинішній мітинг відрізняється від попередніх. У людей в руках транспаранти вже не з вимогою знизити ціни, а й з закликом припинити насильство над протестувальниками. Для мене дуже важливо бути тут сьогодні, розповісти свою історію як жертви. Адже я не хуліган, не з тих, хто кидає речами в поліцейських. Я прийшов на протест без захисту, без маски чи шолома. Я просто прийшов виказати своє невдоволення, повернувся без одного ока. Це неприпустимо. На цьому банері фото людей, які постраждали під час сутичок з поліцією. За приблизними підрахунками, з початку масових протестів близько 2000 людей отримали поранення. Найсерйозніші травми – пошкодження очей. Один із лідерів руху Жером Родрігес ризикує втратити око. Минулої суботи під час акції в нього влучила гумова куля. Стріляти в народ зброєю війни – це така нині Франція. Це таке життя в країні свободи. Ми просто хочемо повних холодильників, а отримуємо кулю в око.
Французька поліція вже використала понад 9 тисяч гумових куль проти мітингарів. Утім, незважаючи на заклики протестувальників, Державна Рада Франції дозволила правоохоронцям і далі застосовувати травматичні пістолети. Мовляв, це необхідно для збереження громадського порядку. Тим більше, що кілька разів рух жовтих жилетів уже виходив з-під контролю. Особливо, коли радикальні учасники протесту трощили вітрини магазинів та підпалювали автівки. А від рук протестувальників постраждали близько тисячі поліцейських. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, телеканал Інтер. Нема чим дихати. У столиці Таїланду влада закриває навчальні заклади, а місцевим жителям і гостям столиці рекомендують носити маски. Чому? Дивіться у нашому сюжеті. Рівень забруднення в Таїланді перевищив норму в 10 разів. Такі невтішні дані опублікував Департамент з контролю забруднення повітря. За останні роки через стрімке збільшення кількості авто в Бангкоку в атмосферу потрапляє в кілька разів більше шкідливих речовин. Невидима для людського ока пилюка здатна викликати алергію та подразнення слизової оболонки. Через високу концентрацію отруйного пилу в повітрі влада почала масово закривати дитячі садочки та навчальні заклади. Мені потрібно носити ось цю маску, а під нею ще одна. У мене нема проблем зі здоров'ям, але зараз мені іноді важко дихати. У Держдепартаменті додають, смог утворився не лише через вихлопні гази. Бангкок опинився в отруйній пасті через діяльність заводів, безперервне будівництво та спалювання сміття на околицях міста. Експерти з охорони довкілля закликають владу звернути увагу на глобальну проблему, яка потребує негайного втручання. На даний момент в одній лише столиці зареєстровано дещо більше, ніж 10 мільйонів транспортних засобів. Якщо поставити ці машини в один ряд, то їхня загальна довжина буде в 4 рази більша, ніж довжина всіх доріг у Бангкоку. Уряд має запровадити обмеження, хоча б щодо використання автівок у центрі міста. До рішучих кроків уряд вдався досить швидко. Для зменшення концентрації отруйних речовин в повітрі задіяли дрони. Їх запускають зі спеціальною сумішю, що розпилюється над містом і знищує певні види токсинів. На землі ж запрацювали оприскувальні машини, які щодня поливають автомагістралі. А вже пізніше Національна асамблея почне розглядати питання із врегулювання транспортного потоку, зокрема в центрі міста. Єлизавета Журавель, подробиці, телеканал Інтер. На 90-му році життя помер відомий державний діяч Юрій Єльченко. Він був народним депутатом України, 3 роки очолював Міністерство культури УРСР, був головою підкомісії із питань міжреспубліканських відносин та комісії Верховної Ради із питань державного суверенітету. Діячі культури висловлюють щирі співчуття рідним та близьким померлого. Як американці розважаються під час екстремальних морозів і чим насправді виявився загадковий вибух у небі над Кубою? Про це та інше в нашому огляді. Крижані штани під час аномальних морозів у США набирає обертів новий челендж. Американці виставляють на мороз мокрі штани, які миттєво застигають. Знімками свого одягу в незвичних позах жителі штатів діляться в соцмережах. На фото з'являються цілі сімейства джинсів, поліцейська форма та навіть кімоно для карате під час поєдинку. Ще однією розвагою у Штатах під час морозів стали шалені зачіски. Американка труснула мокрим волоссям на вулиці, і воно так і застигло дибки. Відео зі своєю курйозною зачіскою дівчина виклала в соцмережі. Воно вже стало популярним і зібрало десятки тисяч лайків. Меркель закриває сторінку у Фейсбуці. Відеоповідомлення про своє рішення канцлер заздалегідь виклала на своєму особистому профілі. Меркель пояснила свій крок тим, що вже не очолює партію Християнсько-демократичний союз. Утім, вона зазначила, за її роботою на посаді канцлера можна буде і надалі стежити в соцмережах, на офіційній сторінці уряду в Фейсбуці та в соціальній мережі Інстаграм. Загадковий вибух у небі над Кубою. Над провінцією Пінар-дель-Ріо з'явилася вогняна куля, після чого місцеві відчули сильну вібрацію. Спершу це явище розцінили як авіакатастрофу. Однак учені Кубинського інституту геофізики провели аналіз уламків і виявили, на острів впав метеорит. Версію підтвердило й Кубинське міністерство науки. Науковці продовжуватимуть аналізувати уламки, щоб краще дослідити феномен.
Вчені назвали ім'я найбагатшої людини в історії. Це африканський король Манса Муса, який на початку 14-го століття правив державою Малі, що на заході Африки. Зображення багатія можна побачити на репродукції середньовічного рукопису у штаті Іллінойс. Регіон був багатий на золото, яке вважалося найчистішим. Воно мало найбільший попит на ринках світу. Цей бізнес і контролював Муса. В індонезійському акваріумі відсвяткували Новий рік за місячним календарем. Дайвери вбралися в костюми величезних левів та станцювали традиційний китайський новорічний танок. Його виконують на початку нового року вже протягом 2000 років. За китайським повір'ям, лев приносить удачу. Тож керівництво акваріуму впевнене, вистава принесе мир та єдність між усіма етнічними групами. Перше в історії переможцем Кубка Азії з футболу став Катар. У фіналі чемпіонату катарська збірна обіграла Японію з рахунком 3-1. Тисячі людей зібралися на головній площі Дохи, щоб відсвяткувати перемогу. Футбольні фанати співали пісні та скандували кричалки. На деяких вулицях столиці навіть зупинився дорожній рух. Автомобілі вишукувалися в шеренгу, а пасажири розмахували багряно-білими прапорами Катару. У Масачусетсі розробили робота, що вміє професійно грати в дженгу. Машина будує вежі краще, ніж будь-яка людина. Завдяки захоплювачу із силовим зап'ястям і зовнішньою камерою робот може побачити та відчути, який блок можна видалити, не зруйнувавши вежу. Це всі новини на сьогодні. Гарного вам вечора. Побачимось.